Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні ми зробили перший в Україні Мандельштам Темпо 24-рядний. Він у нас єдиний в Україні такий агрегат. Буде сіяти буряки. Бачите, як. У нас тут комплектація з баком на передку. Трактор John Deere 8345 R-серії. Комп'ютер вилив у нас Farmaxcom. Швидкість у нас 12 км, вилив 30. Ось так 24 ротометра виглядають. Так. Що у нас по комплектації? У нас два насоси Ремко. Заправний кран, фільтр грубої чистки, насівалки фільтру помпи. Є у нас два бари. Система дозування рейвен, витратомір, контрольний, секційний, все у нас все як ми любимо. Так, тут у нас безпросіями камлок, закріплений кронштейном, тобто тут у нас підв'язано, по трактору пішло шланг з проводами, з кабелями. Тут прикручений зробив кронштейна, там так само. Ось у нас тут теж все на кронштейну закріплено. Закріпив кронштейн. Кран з камлогом. Ось така. Так, зараз тут у нас знаходиться просунка компанії Вільгер з дозуючими шайбами. Яка з'єднується через швидкоз'єм до такої трубки, яка на болту кріпиться. Ось так у нас вливається добриво. Ви трошки калюжі налили. Ось так виглядає це все. Це у нас 30 літрів чого? На гектар. О, дуже біють хорошо. Так, зараз спробуємо на зелених шайбах максимальну норму, яка вона буде. Шайби зелені у нас. Всі довольні. Такий у нас розподіл 30 літрів. 24 ряда, міжряддя 45. 10,8 ширина у нас. Тут у нас закріплено, зробив підзавод, заокруглив на шпильки 8,8. Тут у нас під болт 10,9. Закріплена стійка, щит наш. Тобто міцно все тримається, фільтр тонкої чистки. Наші ротометри закріплені. Так. Насоси працюють. Диск мені 9 у нас. Так виглядає система. Це все. Так, води ще трошки у нас є. Джунік наші. Ось така у нас система. Зараз максимально можу спробую. Так, а ну-ка. 50. О, насоси я щутно як пішли. Почали легше робити.
Все, вода кінчається. На побачення. Так, ну що, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, далі буде цікаво.